На машини люди чекали давно і нарешті дочекалися. Ключі від нових автомобілів вручав губернатор області. Сім'я цієї жінки чекала на автомобіль 5 років, і лише зараз їхня мрія здійснилася. Взагалі дуже приємно, і слава Богу, що так вийшло, що ми перед самим Новим роком отримали такий дуже для нас важливий подарунок. В родині Анни Олександрівні два інваліди, які не можуть самостійно пересуватися. Бабушка в мене інвалід війни, і мама інвалід першої групи, яка, на жаль, знаходиться у візку на сьогоднішній день. Тому цей транспортний засіб, він не просто як розкіш така для нашої сім'ї, а дійсно потрібна річ. Отримати новеньку автівку мали нагоду не всі. На сьогоднішній день по постанові Кабінету міністрів пріоритет мають при забезпеченні автомобілів пріоритет мають сім'ї там, де є два і більше інвалідів. Після усіх привітань, квітів та найголовніше вручення ключів від автівок, люди вийшли під стіни обласної адміністрації. Там на них і чекали їхні новенькі славути. Подаровані чиновниками автівки були зі звичайним та ручним керуванням. Вартість кожної – понад 38 тисяч гривень. Нові власники милувалися машинами і виглядали щасливими. Адже для їхніх родин ці автівки неабияк потрібні. Вона вам необхідна, ця машина? Необхідна. Щоб мої сини могли пересуватися на автомобілі. Практику забезпечення родин з інвалідами автомобілями планують продовжити і надалі. Адже на обліку в області перебуває ще 18 родин, які дуже потребують транспортних засобів. Юлія Доброскок, Юрій Підлісевич, Віка, новини.